на 777 пригоди всім. Друзі, всіх вітаю. Ви дивитесь 24-й канал. Дякую за те, що залишаєтеся з нами. Залишайтеся і надалі. Попереду багато цікавої та актуальної інформації. І нагадую, що впродовж наступних 2 годин із вами працюю я, Анастасія Норіцина. І як завжди, будемо розпочинати цю ефірну годину із найголовніших новин станом на цю хвилину. Окупанти в день завдали ракетного удару по Миколаєву. Попередньо відомо про 4 загиблих та 4 постраждалих, повідомляють в ОВА. Ну і також пишуть, що попередньо був удар балістикою, пошкоджені житлові будинки та автівки. Також є пошкодження промислових об'єктів, а дані щодо цієї атаки ще уточнюються. Трипільську ТЕС на Київщині повністю знищено нічним ударом РФ, повідомили в Центроенерго. Це найпотужніша електростанція в регіоні, яка є найбільшим постачальником електроенергії у Київську, Черкаську та Житомирську області. Усі працівники, які були на зміні під час обстрілів, не постраждали, повідомив голова наглядової ради ПАТ «Центренерго» Андрій Гота у коментарі інформаційному агентству «Інтерфакс України». Внаслідок влучань сталася масштабна пожежа в турбінному цеху. Наразі на підприємстві ведуться роботи з ліквідації вогню. Дорогу Обухів-Українка тимчасово перекрито, а тим часом жителів Українки на Київщині закликають щільно закрити вікна і не виходити на вулицю. Міський голова Олександр Туренко також попросив громадян зробити максимальні запаси води та зарядити усі мобільні пристрої. 22 березня 2024 року російськими окупантами було повністю знищено Зміївську ТЕС у Харківській області, а 25 липня 2022 року російські війська атакували Вуглегірську ТЕС у Донецькій. Наразі ПАТ «Центренерго» втратило 100% генерації. Загалом через ранкову атаку росіян постраждала енергетична інфраструктура у 5 областях – в Одеській, Харківській, Запорізькій, Львівській та Київській. Про це повідомляє «Укренерго». За даними компанії, аварійні відключення введено у Харківській області. Крім того, завдано ударів було і по газовій інфраструктурі. Окупанти атакували 2 підземні сховища газу. Нині вони продовжують працювати. Фахівці займаються ліквідацією наслідків обстрілу. На щастя, співробітники не постраждали, йдеться у повідомленні «Нафтогазу». На Львівщині ворог атакував об'єкт газорозподільчої інфраструктури у Стрийському районі та електропідстанцію у Червоноградському. У Одеській області уламки збитих дронів спричинили займання на території енергетичного об'єкта. Пожежу оперативно ліквідовано, заявив очільник ОВА «Кіпр». На місцях ліквідації наслідків працюють більше 200 рятувальників. Додам, що загалом окупанти випустили по Україні 82 засоби повітряного нападу. Це 20 крилатих ракет Х-101, Х-555, 40 шахедів, 4 керовані авіаційні ракети Х-59, 6 кинжалів та 12 зенітних керованих ракет С-300. Силами ППО збито 57 ворожих цілей. Президент України Володимир Зеленський подякував усім, хто зараз ліквідовує наслідки російської атаки, і кожному воїну нашої ППО, який уночі був на варті. Ну і також закликав наших партнерів передати ще більше засобів протиповітряної оборони. Кожен із наших сусідів у Європі, кожен з інших партнерів бачить, наскільки критичною є потреба України в ППО. Саме тут, саме зараз, саме нашою можливістю подолати російський терор, світ може довести, що всі однаково сприймають терор як злочин. Якщо ж Росії буде дозволено і надалі це робити, якщо російські ракети і шахеди битимуть не тільки по Україні, а й по рішучості партнерів, це буде глобальним дозволом на терор. Потрібна ППО та інша оборонна підтримка, а не заплющування очей і довгі дискусії. Ми знайшли 100 батарей Patriot, але ніхто не хоче дати систему навіть в оренду. Я відчуваю, що б'юся головою об стіну, заявив голова МЗС України Дмитро Кулеба. Дипломат зазначив, що його команді вдалося ідентифікувати понад 100 доступних Patriot'ів, які мають наші партнери. У деяких сусідніх країнах є більше однієї батареї, яка охороняє порт чи аеродром, сказав він. Зеленський заявив, що Україні потрібно 25 батарей, щоб створити суцільний повітряний щит над Україною, але Кулеба зосереджений на тому, аби отримати спочатку 7 і якомога швидше. Це дозволило б закрити найбільші міста України і залишило б принаймні 1 батарею вільною, яку можна поставити ближче до лінії фронту, де російська авіація закидає українські війська на землі кабами.
Міністр також розповів, що навіть пропонував країнам позичити «Петріоти» Україні, пообіцявши повернути батареї, як тільки про це попросять. І зізнався, що відчуває глибоке розчарування. Я відчуваю, що б'юся об стіну власною головою, хоча я дипломат. А це означає, що мушу розбирати стіну по цеглинці. Але оскільки така дипломатія не працює, мені хочеться вдаритися об стіну. Я просто не розумію, чому цього не відбувається. Хороша і тиха дипломатія не спрацювала, сказав Кулеба в інтерв'ю The Washington Post, тож він висловив сподівання, що його новий стиль жорсткої дипломатії принесе успіх. Посилення ППО та підписання нової двосторонньої безпекової угоди. Ці питання президент Зеленський обговорить сьогодні у Литві. Там він візьме участь у саміті ініціативи трьох морів. Президент анонсував важливі перемовини. Центральною темою буде посилення ППО і забезпечення нагальних потреб війська. Тримор'я – це міжнародна економічна та інфраструктурна ініціатива, що об'єднує Україну і 12 країн Євросоюзу, розташованих поблизу Балтійського, Чорного та Адріатичного морів. Зеленський наголосив, що найважливіше зараз – консолідувати підтримку для боротьби із російським терором. Нідерланди, Данія та Чехія обговорили варіанти поставки додаткових систем ППО в Україну. Прем'єр Нідерландів Марк Рютте нагадав, що на початку березня він відвідав Харків разом із Володимиром Зеленським і побачив там руйнівний вплив російських обстрілів на житлові квартали. Відтоді це місто з населенням понад мільйон осіб майже щодня зазнає обстрілів. Очевидно, що Україні зараз потрібно більше ресурсів, щоб захиститися від варварських авіаударів окупантів, написав він. Депутату, який вчинив теракт у сільраді на Закарпатті, світить довічне. СБУ передала справу до суду. Йдеться про Сергія Батрина, депутата Кареці Київської сільської ради, що на Закарпатті. 15 грудня 2023 року він підірвав у сесійній залі три бойові осколкові гранати – РГД-5 та Ф-1. За даними слідства, у той день фігурант намагався вплинути на ухвалення рішень із кадрових та бюджетних питань, які приймало керівництво громади. Однак, не досягнувши бажаного результату, він незадовго залишив приміщення сесійної зали, аби привести вибухові боєприпаси у бойову готовність. Повернувшись назад, зловмисник дістав їх із кишені та почергово кинув на підлогу приміщення, де перебував майже повний склад депутатського корпусу. 26 людей отримали тяжкі тілесні ушкодження, двоє поранених померли. Встановлено, що до цього злочину чоловік готувався заздалегідь. Пошуком гранат займався протягом кількох місяців та придбав їх у невстановленої особи. СБУ зібрала докази та передала до суду звинувачення за двома статтями – терористичний акт, що призвів до загибелі людей, та носіння і зберігання вибухових пристроїв без дозволу. Депутату загрожує довічне ув'язнення. Російська армія в Україні за час війни збільшилася, незважаючи на значні втрати, заявив Верховний головнокомандувач об'єднаними силами НАТО в Європі Крістофер Каволі на слуханнях у Конгресі. Зараз вона на 15% більша, ніж на момент вторгнення, передає його слова «Бізнес Інсайдер». За останній рік Росія збільшила чисельність своїх військ на передовій до майже 500 000 осіб, сказав Каволі, пов'язавши це з підвищенням Росією призовного віку з 27 до 30 років. Це збільшення, за словами генерала, означає, що Росія зможе збільшити кількість доступних військових призовників на 2 мільйони в найближчі роки. Цитую, загалом Росія знаходиться на шляху того, аби командувати найбільшою армією на континенті. Незалежно від результату війни в Україні, Росія буде більшою, більш смертоносною і розгніваною на Захід, ніж під час вторгнення, сказав Каволі у своїй вступній заяві. Додам, що нещодавно про збільшення російського контингенту в Україні повідомляли і у Головному управлінні розвідки. 400 тисяч військових контрактників, щоб компенсувати значні втрати у війні проти України, планує цього року набрати Росія. Про це повідомляє Міноборони Великої Британії з посиланням на дані розвідки. Це також необхідно для реалізації оголошених планів щодо збільшення чисельності Збройних сил РФ до 1,5 мільйона в подальшому. У звіті зазначається, що Росія щовесни та щоосені проводить призов на військову службу, і цього року весняний призов розпочався 1 квітня. Цієї весни планується призвати близько 150 тисяч військових віком від 18 до 30 років.
Строковики наразі не залучені на бойові позиції в Україні, але аналітики додають, що призовники служать у гарнізонах по всій території Росії, і в сухопутних частинах вони, як правило, формують батальйон окремо від батальйонів, укомплектованих солдатами контрактної служби. Розвідка зауважує, що деякі солдати-строковики, ймовірно, служать в Росії на території, прилеглій до кордону з Україною, у підрозділах, які забезпечують прикордонну безпеку. Втім, додають у Міноборони Великої Британії, що на солдатів строкової служби зазвичай чинять тиск, щоб вони вступили на службу за контрактом. Верховна Рада ухвалила у другому читанні та в цілому оновлений законопроект про мобілізацію. За 283 народні депутати. Найбільше 192 голоси за дали зі «Слуги народу». Законопроект вступить в силу через місяць після підписання його з Зеленським. Відомо, що до другого читання із законопроекту таки вилучили норму про демобілізацію військовослужбовців після 36 місяців служби. Серед основних положень, визнані обмежено придатними, мають повторно прийти ВЛК. Ті, хто отримали другу, третю групи інвалідності після 24 лютого 2022 року, мають пройти повторний медогляд для визначення придатності до служби. Щодо консульських послуг за кордоном, то протягом 60 днів потрібно буде оновити персональні дані в ТЦК. При цьому зробити це можна буде дистанційно, електронною поштою, телефоном або через Е-кабінет. Для ухилянтів може бути обмежено право керування авто. Під час перевірки документів уповноважений представник ТЦК або поліцейський може здійснювати фото- та відеофіксацію. Також новий законопроект передбачає необхідність обов'язково мати при собі військово-обліковий документ і показувати його на вимогу представника ТЦК, поліцейського та прикордонника. Крім того, ТЦК отримає дані від МВС щодо автомобілів, підприємців та громадян для виконання ними військово-транспортного обов'язку. Йдеться про авто, які можуть бути призначені для доукомплектування ЗСУ та інших військових формувань. Тобто, якщо у людини у власності більше одного транспортного засобу, автомобіль можуть мобілізувати. Володимир Зеленський в інтерв'ю німецькому виданню Bild розказав про плани України знищити так званий Керченський міст. За словами президента, українські військові хотіли б це зробити цьогоріч. Крім цієї конструкції, законними воєнними цілями є і інші об'єкти на тимчасово окупованому півострові. Зокрема, аеродроми, з яких злітають літаки і якими бомблять Україну. Ми дуже хочемо. І це питання не в тому, що саме міст – Керченський міст, про який усі говорять. Ми говоримо про кілька інфраструктурних речей, які є воєнними цілями. Це міст, це аеродроми, із яких злітають літаки. Вибачте, це законні цілі. І я вже мовчу, що вони розташовані на тимчасово окупованих територіях України. Співачка Барбара Стрейзенд, актор Шон Пен, історик Тімоті Снайдер та ще понад три десятки зірок, активістів та науковців звернулися до Конгресу США із закликом ухвалити пакет допомоги Україні. У колективному листі вони наголосили, що якщо Україна програє, це може призвести до нових воєн. Актори, співаки, історики закликали Конгрес не підводити Україну, не зволікати із голосуванням, бо часу обмаль. Якщо Росія прорветься, це буде наша вина. І тоді ми зрозуміємо, що ми втратили. Усе, що для нас робить Україна, можна повернути назад. Якщо Україна зазнає поразки, ми опинимося в набагато небезпечнішому світі. Це буде світ, де ми можемо очікувати війни в Європі та війни в Азії. Світ, у якому Росія може перекрити продовольство на Близький Схід і в Африку, яке зараз постачає Україна. Світ без правил і світ повний ядерної зброї. А зараз, друзі, я готова долучити до ефіру нашого гостя Микола Давидюк, політолог, з нами на зв'язку. Микола, привіт тобі, рада бачити. Привіт, доброго дня, вітаю. Хочу поговорити про саміт миру, який відбудеться незабаром у Швейцарії. Вже відомо, що він пройде 15-16 червня. Можливо, до речі, президент Сполучених Штатів Байден візьме участь у заході. Ну, відповідно, американський президент може собі дозволити вирішувати, чи приїхати йому туди, чи ні. Але загалом, які ваші очікування від цього саміту і що загалом думаєте, до чого це все може призвести? Ну, завершуючи попередню тему, мені здається, що всі, хто підписався під листом від Фукуями до Барбари Стрейзі і Шона Пена,
варто буде запросити на вечірку в честь перемоги України над Росією. І це буде приклад всім зіркам, що підтримуйте Україну зараз, бо потім квиточків на цю велику вечірку буде обмаль і не всі потраплять. Тому краще підписуватися, піджимати того Джонсона, який не хоче ставити на голосування і тягне час, бо зараз вночі на вихідні можуть піти і вернутися після нашої Пасхи в середині травня, тому треба його підпирати дуже сильно. Це перше. Друге, власне, щодо форуму. Дивіться, є кілька речей. Перша з них і найголовніша. Ми хочемо говорити про те, як натиснути на Росію, але питання, чи всі країни готові будуть це робити. Так, є формати, коли ворога не запрошують на перемовини, але тоді повинна бути сила на столі, наприклад, певна зброя, певний об'єм зброї, людська допомога, які можуть призвести до того, щоб дотиснути його. І ці країни повинні їхати з готовими рішеннями, бо багато хто буде їхати, просто посидіти, послухати, і підтримати там екологічну ініціативу, чи, наприклад, там ремонти в підвалах для того, щоб там робити школи, не більше. Те, що може бути значна цифра країн, понад 100, це круто, це сильно. Але друге, треба розуміння, що буде інструментом змушування Росії до переговорів, бо ті несправедливі історії, які продає Росія через Китай, Туреччину, Саудівську Аравію, багато інших, оці там Мінськ, це нам не підходить, але нам треба знайти, що буде інструментом цих 100 порядних і прекрасних країн в допомозі України. Ось це насправді дуже важливо. Друге, там зараз багато хто говорить, скільки це буде коштувати, неважливо. Насправді, там хтось говорить 11 мільйонів, хтось там більше, хтось менше. Чесно, неважливо. Я думаю, що і Швейцарія готова буде їх сама оплатити. Для них це насправді дуже іміджевий проект, який покаже їхню долученість до пошуку мирного, переможного для України рішення. Це перше. А друге, насправді дуже важливо робити ті об'єднавчі кроки. Призведуть вони до змушення Росії до миру, не призведуть, але частину цих країн ми зможемо перетягнути на нашу сторону. Ось це дуже важливо. І найголовніше, з Швейцарії їх треба запрошувати в Україну. От хай приїдуть, подивляться Стрий, подивляться Трипілля, подивляться Харків, Херсон. Все те, що Росія обстрілює табами, все те, що Росія обстрілює своєю артилерією, по тій причині, щоб вони бачили, в чому ми живемо. Бо, на превеликий жаль, для них всіх, ми з вами, статистика. Вмерло 100 українців, вмерло. Вмерло 1000, хорошо, вмерло 2, погано, але що робити, вчора було 1000. Ось так вони до нас відносяться, розумієте? Тому хай приїжджають, бачать. Крім того, що вони політики, вони ще і живі люди, в них свої сім'ї, в них свої діти. От нехай приїжджають, дивляться, і тоді ми будемо говорити. Повірте, вони будуть 100 разів відвертіші і відкритіші, коли вони будуть це бачити на свої очі в Україні. Бо посидіти в Лозанні, поспілкуватися, попити чаю на 11 мільйонів доларів – це теж непроста робота, але я вірю, що в цій вони справляться. Але все-таки було б краще, щоб цей Харків був в Миколаєві, в Херсоні, в Харкові. Тоді б результативність прийняття їхніх рішень була б в рази більшою і вищою. І останнє, це Китай. Буде чи не буде? Бо був інсайт, я вам говорив в вашому ефірі про те, що Китай може робити свій форум, а може не робити. Але поки що він не дав добро, що 100% приїде на цю мирну українську конференцію. І третє, Китай ще ж хочеш долучити і Росію. Але чому долучати Росію, поки вона знаходиться військами на нашій території, ніхто не розуміє, ніхто пояснити не може. Але ж не тільки Китай хоче долучити Росію. Швейцарія також запрошує її офіційно. При тому у Міністерстві закордонних справ кажуть, що жоден мирний процес не може бути можливим без Росії, навіть якщо Москва і не візьме участі у першій мирній конференції. Хоча я нагадаю, що Захарова говорила, що вони точно не поїдуть, навіть якщо їх запрошуватимуть офіційно. А як тоді це буде відбуватися? На першому саміті розробляється якась умовно дорожня карта, а потім на другий запрошують вже Росію і ставлять її перед фактом? Те, що я говорив на самому початку, треба ж мати інструмент, як змусити її це прийняти. До речі, німців, фашистів після перемоги привозили в мішках на головах і в наручниках, і нормально були, брали участь в конференції. Багатьом навіть дозволили загадати останнє бажання перед тим, як іти на розстріл. Нормально було, тобто ніхто не жалівся. До речі, всі прибували вчасно, що треба віддати належне німцям, ніхто не запізнювався. Так само тут, але треба мати інструмент перемоги. Бо зараз все-таки Швейцарія бачить хитро,
Швейцарія зараз двійним дном підходить. Ну, типу, а от тут ми Україну втягнемо, Росію втягнемо, хай шукають спільне рішення. Але нема спільного рішення на нашій території. Давайте заберемо швейцарські гроші і будемо казати, а давайте тепер знайдемо спільне рішення, як їх поділити. Ну, що швейцарці, чесно скажуть, ну це ж наші гроші. Да, і чого ви на них претендуєте? Так само ми чесно кажемо, це наші люди, наші території. Ми не приймаємо окупацію. Поки що іншої історії ні Швейцарія, ні Саудівська Аравія не пропонують. І коли кажуть, давайте запросимо Росію, щоб що? Щоб вони усіх там вбили, як наших полонених. Зараз є докази, що вони вбивають полонених. Розумієте? Тому, скажімо, я бачу цю спробу об'єднати частину глобального півдня навколо України, але я не бачу інструментів, які реально натиснуть на Росію. Бо запросити Росію на форум – це що? Щоб вони згоріли від сорому? Для цих покидьків немає нічого людського. Ніякого сорому вони не згорять. Єдине, від чого вони нормально горять, це від американських ракет, від британських ракет. Вони горять від артилерії французької чи німецької. От від цього вони горять і на роботі, і вдома. А от зараз ми не бачимо того, щоб був інструмент на цьому форумі, який міг би нам допомогти. Поки що, повторюсь, він виглядає як веганська тусовка. Ну, от, дуже красива, порядна, принципова, ціннісна, але конкретики там немає. Якщо говорити про країни БРІКС, яких також запросили на цей саміт, йдеться про Бразилію, Індію, Китай та Південну Африку, в Москві вже заявили, що це така хитрість, яку начебто використовує Захід для того, аби перетягнути їх на сторону України. А чи є це взагалі хитрістю? І як ви гадаєте, чи стануть ці країни, які ще не є нашими союзниками, дійсно до нас ближчими? Є проблема. Росія дуже багато в цих країнах інвестує в пропаганду, неспівмірно. У нас в цих країнах, на жаль, по 2-3 працівника в посольства цього критично не вистачає. І треба, щоб ті, хто за це відповідають, направляли більше людей і давали більше ресурсу, бо це катастрофічно мало. Для прикладу, в Індії проти нас працюють російські наративи, типу ми там працюємо як Пакистан терористичними методами, хоча Україна ніколи ні разу тероризм як інструмент не використовувала. Що не скажеш проти Росії? Росія сама постійно це робить, а зале каже, що винні ми. От як цей простий меседж донести? Там 5 людьми на 1,5 мільярда. Так, тому треба тут працювати більше. Ну, добре, що їдуть, ну супер, але з ними треба відбудувати і повернути відносини. У нас зараз відносини з ними в дуже крихкому стані. Аналогічна історія в Бразилії, де Лула просто впав в путінські обійми і повертатись з них не хоче. Лула знаходиться в путінських обіймах і дістати нього звідти, ну мені здається, закохану пару розлучити легше, ніж Лулу з Путіним. І зараз теж сюди треба інвестувати. Треба інвестувати, щоб це розпалося. Так аналогічно, ну, пар, можливо, трошки хоча б змінив думку. Вони ж приїжджали, їхні лідери, до нас, бачили, що тут відбувається, і привезли велику кількість африканських лідерів. На них вплинув візит в Україну. На них реально вплинув візит в Україну. Ну, от, тому я думаю, що спроба в будь-якому випадку зарахується, але її треба доопрацювати. Поки що це не спроба перемоги над Росією чи витіснення Росії з наших територій. Це поки що спроба комунікації, наведення мостів. У Європі та Сполучених Штатах паралельно публікуються так звані мирні ініціативи стосовно України, і все це саме відбувається напередодні цього масштабного мирного саміту. Але була інформація і теза про те, що Україна може поступитися начебто своїми територіями в обмін на гарантії негайного приєднання до НАТО. Про це писала італійська газета. Вашингтон Пост, ми пам'ятаємо, також вони писали про мирний план Трампа, хоча потім його спростовували, що начебто Україна має поступитися Кримом та Донбасом. І про певні компроміси говорить також генсек НАТО Столтенберг. Процитую. Саме Україна має вирішити, на які компроміси вона готова піти. Нам треба дати їм можливість опинитися в такому становищі, коли вони справді досягнуть прийнятного результату за столом переговорів. От що, на вашу думку, стоїть за такими заявами на Заході стосовно територіальних поступок з боку України? Бо, знаєте, схоже начебто на зондування ґрунту. Слухайте, я пам'ятаю, як це все починалося, я з багатьма послами говорив, і вони казали, ну, you need to pay price. От і український художник, дуже відомий Нікіта Кадан, намалював картину і наклеїли її потім на одне з посольств, що ціна – це ми, we are the price, розумієте? І коли вони кажуть, ви повинні заплатити, чи як благочестиво зі сторони уходящого Столтенберга, Україна сама повинна визначити, їй відрізати ліву руку, праву чи обидві ноги.
Ну, хай він стоїть перед таким вибором і розповідає. Ну, що значить Україна повинна визнати? А що ти зробив для того, щоб ми перемогли? Глибока стурбованість? Чи заявка НАТО, яка вилетіла десь в 2150 рік? Ну, що ти зробив персонально, щоб захистити свою рідну Норвегію? Бо після нас він піде до вас. Через Польщу, Естонію, Німеччину, а потім піде на Норвегію. У вас так багато нафти, що він точно її не залишить. Ну чому він хоче, щоб ми визначали, ми прийшли до лікаря, в даному випадку НАТО, кажемо, допоможіть. Вони кажуть, супер, визначіть, що вам відрізати. Але ми кажемо, ця хвороба лікується. Хірургія в даному випадку не потрібна, відрізати не треба. Ми не хочемо відрізати мільйони українців, ми не хочемо відрізати українські території, які дуже часто більші, ніж багато європейських держав. Чому вони змушують нас? Самі вибирайте, ох, який же ж добрий пан. Сам вибирай. Наше завдання, наш найсильніший інструмент проти таких цинічних західних політиків – це публічність. Чого він боїться приїхати в Україну? Чого він не дає реальну зброю? Чому він не робить те, щоб нам не довелося віддавати території? Ну, така величність і благочестивість, ну, може собі її залишити. Я дуже радий, що він покидає свою посаду. І вірю в те, що наступний секретар буде більше, скажімо так, правильно розпоряджатися ресурсами НАТО та України. Ну, от сьогодні вночі от теж злітають польські літаки, явно, що в рамках НАТО, да? Дивіться, вони взлетіли, покружляли, полетіли. Якби вони були на нашій території, вони збили б те, що летіло по наших електростанціях, і витрат ні наших, ні їхніх не було. В чому рішення? Рішення частину кордону вони повинні бути, а по нашу. Ну, це ж дуже просто. Діти це розуміють. Перетягніть ці літаки. Ви нам літаки 2 роки обіцяєте. Де вони? Розумієте? Тому те, що він там заявляє, це порожні слова. Столтенберг не виконав свою місію, будучи керівником НАТО. Він не виконав. Він сидів тихенько в бункері і нічого не зробив. Заяви в нього красиві, безкорисні, і поки що вони ні до чого не призвели. Він надто обережний в такий надто крихкий час. Це все нагадує Мюнхенську конференцію, коли хочуть нас здати і нам заплатити. Але ми не будемо ціною, ми не будемо сірою зоною, яку він нам готує. Якби він був справжнім лідером, він приймав би рішення, а не сидів би там тихенько і навпаки приторможував Україну щодо вступу. Мав би допомагати засукати рукава і робити роботу. А він зараз сидить і думає, як же красиве слівце сказати, що ви самі повинні визначати. Собі визначай, нам не треба, ми собі визначили. Ми хочемо вернути наших співгромадян і наші території. Микола, я, мабуть, трішки зараз до іншої тематики, тому що бачу, що ти перебуваєш до на виставці. До Барбари Стейзі. Ні, до Алли Горської. Зокрема, давайте і про мистецтво наостанок поговоримо. Ну, поділіться враженнями, бо, знаєте, останнім часом взагалі дуже мало якось уваги до культури, до мистецтва. Тільки то й чуємо про мобілізацію та про те, кого там бронюють в сфері культури. Але от про цю виставку. Дивіться, насправді я не на виставці, я був в антикризовому центрі. Там зараз якраз іде, якими інструментами боротись проти російської пропаганди. Форуми, ну не форум, швидше така, публічна конференція за участі литовських, латвійських, естонських депутатів. На жаль, втратили ми зв'язок, але, друзі, важливо, знаєте, про всі теми говорити, зокрема, про те, як боротися із російською пропагандою, яка засідає і в Європейському Союзі, і в інших державах світу. Ну, але і про мистецтво також декілька слів, тому що хто не був на виставці Алли Горської, української художниці, шістдесятниці, поспішайте. Вона проходить в Києві, відбувається в Українському домі, і вона триватиме до 28 квітня, тому ще хто не встиг, будь ласка, відвідайте, дуже важливо розуміти взагалом все, що відбувалося, як її тоді пригнічували, не дозволяли робити те, що вона показувала свою ідентичність до українців, так, вона свідомо обрала те, що вона українка, попри всі ці погрози із радянської влади, але тому, будь ласка, сходіть, подивіться, дуже важливо, і свої враження обов'язково пишіть у соцмережах, бо, на жаль, мало ми говоримо про ось це мистецтво і про наших українських діячів. Про мобілізацію згадувала, про це зараз будемо детально говорити з нашим наступним гостем. Ігор Луценко, командир роти ударних дронів, орден Сантьяго. Пане Ігоре, рада вас вітати, слава Україні!
Так, зараз на спробуємо налагодити зв'язок. Чи чуєте ви нас, пане Ігоре? Повторіть, будь ласка. Пане Ігоре, вітаю вас. Чи чутно нас? На жаль, маємо якісь проблеми зі зв'язком, але бачимо, пан Ігор ще й в дорозі прибуває, тому цілком ймовірно, що може таке траплятися. Зараз спробуємо перенабрати і будемо говорити про законопроект, оновлений законопроект про мобілізацію, який сьогодні ухвалили у Верховній Раді. 283 нардепи проголосували. Знаєте, було дуже багато розмов, і досі вони тривають, що правильно, що неправильно, кого варто мобілізувати, кого ні, які мають бути покарання для ухилянтів і таке інше. Але були правки від народних обранців понад 4 тисячі. Комітет розглянув основні там 30 правок, їх от буквально і народні депутати сьогодні ухвалили. Тому які основні норми ключові і чи вони дійсно будуть працювати, про це зараз запитаємо у гостя. Пане Ігоре, чи чуєте ви в нас? Так, зараз вже чую вас. Доброго дня. Вітаю, слава Україні. Ну і знаєте, давайте про законопроект про мобілізацію. Дійсно, важлива тема, важливі обговорення. У Фейсбук мережі зараз просто несеться, всі обговорюють, що правильно, що неправильно. Але я у вас запитаю, зокрема, про одну норму, яку прибрали. Це про демобілізацію через 36 місяців наших військовослужбовців. Як ви гадаєте, що ви про це думаєте? Чому її прибрали? Банально немає ким замінити цих людей? І загалом, що кажуть військові? Ну, я раніше казав, що ця норма практично нереалістична в виконанні. І її вирішили прибрати саме таким чином, як зараз. Тобто не вводити, а потім казати, вибачте, ми не можемо, і давайте там зробити там 42 місяці чи 56 і так далі. А от зараз просто сказали, що ну почекайте там, можливо, якийсь іншим законопроектом. Очевидно, що немає людей. А чому немає людей? Тому що система, котря дозволяє готувати тих, котрі можуть заміняти нині воюючих, вона відсутня в тих масштабах, котрі нам потрібні. І тоді виходить, що ті люди, котрі мають необхідні навички, ну вони зараз далі на вагу золота, і замінити їх фактично не буде ні якісно, ні кількісно зараз при тих умовах, які зараз склалися. Тобто я раніше казав, що питання це не якихось термінів, це не 36, це не 24 місяці. Це питання системи, котра буде готувати заміну. А якщо такої системи немає, ну про що ми кажемо? Хто кого відпустить? Тоді фронт обсиплеться. А чому тоді не ухвалюються відповідні рішення для того, аби створити цю систему? Ну, мабуть, тому що це досить складно для нинішньої управлінської вертикалі в Збройних сил України, в інших силових структурах. Тобто це таку задачу, мабуть, ніхто особливо і не ставив. Є інші задачі, наприклад, це, до речі, не найбільш нагальна задача. Є інші задачі, які теж не виконуються, набагато більш, скажімо так, потрібні. І простіше виконання там в тих же галузі БПЛА, я бачу їх багато. Угу. Але це не робиться, тому що ну надто великий елемент хаосу у війні взагалі, зокрема у з нашої сторони, з української сторони в управлінні. От, до речі, я читала багато дописів у Фейсбуці від військовослужбовців, які говорили, що демобілізація потрібна, бо зараз почастішують випадки самовільного залишення частини, бо дійсно багато людей вже просто не вивозять морально. А на яких підставах можна буде загалом звільнитися з військової служби? Тільки там по закінченню контракту, хто його укладав? Чи от, до прикладу, в новому законопроекті про мобілізацію є норма, що демобілізація у зв'язку із звільненням з полону? Просто чи не почнуть наші військові здаватися в полон? Я би нікому не рекомендував навіть думати про те, що полон, тому що, ну, на думку багатьох людей, полон – це гірше, ніж смерть. І не факт, що вас потім, якщо ви здадетеся, що куди хтось там буде міняти. Ми бачимо, яка у нас зараз статистика. Звісно, ніхто здаватися притомний в полон не буде. Але інша проблема, що будуть масово йти в СЗЧ. Вже зараз, за даними Генеральної прокуратури, це не я придумав, за перший квартал 13 тисяч випадків самовільного залишення частини. І
я можу сказати, що ця цифра занижена, тому що не по всім випадкам реєструються кримінальні провадження. Тобто, враховуючи нинішні реалії правової системи, за СЗЧ фактично ніхто не отримує покарання. Відтак, це справа сумління більше вже зараз, а не відповідальності. Зокрема, про справедливість також йде мова, тому що ви от згадали про ці випадки, на кого відкрите кримінальне провадження, але військові говорять, що, наприклад, немає кримінальних проваджень і немає якихось жорстких обмежень так для ухилянтів. І тут проглядається ось ця несправедливість. Єдине, що у проєкті закону про мобілізацію є норма щодо заборони керувати транспортним засобом, і то там винятки свої мають бути через суд. Як ви гадаєте, чи має бути якийсь жорсткіший закон, чи то, зокрема, якісь норми, які будуть стосуватися саме ухилянтів? Дивіться, щодо ухилянтів, ситуація набагато краща в плані кримінального їх покарання. Тобто, я зараз не пригадаю точні цифри, але за перший квартал це тисячі підозр, які отримали саме люди за ухилення від виконання військового обов'язку. А кількість підозр за самовільне занесення частини чи дезертирство декілька десятків. Тобто це на два порядки різниця. А ми зараз закриваємо оцю частину, яка стосується ухилянтів цивільних. Да, ми будемо більше їх там якимось чином карати за їхню негідну поведінку, за їхні кримінальні правопорушення. Але як тільки вони підуть в армію, ми побачимо те ж саме СЗЧ, тому що покарання за нього мало хто отримує. До речі, ми згадували про те, що там не вистачає людей. Крім того, декілька разів серед нашого командування лунала цифра 500 тисяч. Потім Шмигаль заявив, що Україна не потребує мобілізації в 500 тисяч осіб. За його словами, проведено аудит, розпочалися ротації, тому мобілізація буде м'якою. От на вашу думку, чи правильне це рішення, особливо з урахуванням розмов про масштабний наступ російських окупантів, який очікується влітку? Нам точно потрібні додаткові сили, однозначно. Це є просто беззаперечний факт. Просто насправді я сумніваюся, що в когось є уявлення про точну цифру. Хтось може казати 500, а хтось з якихось своїх популістичних міркувань каже, да не 500, а менше. Ну, можливо, і менше, да? Але нам потрібен механізм не кількісного залучення людей, а якісного. Мені не потрібні моєму підрозділі наловлені на вулицях люди. Більшості своїй масі це не мотивовані і не кваліфіковані і не здатні до роботи військової. Мені потрібні ці люди, котрі мають навички, професії і так далі. Таких людей потрібно вишукувати, переконувати, чимось спокушати, я би так сказав. А ну цим ніхто не займається, зараз ми займаємося тільки батогом. От як загнати людей в армію? Армія від того не почне краще воювати. Армія від того, можливо, навіть втратить морально. Якщо такі люди масово в ній з'являться. Бо вони з'являться, а потім, як я вже казав, на цифрах довів, вони дуже швидко підуть все за чим. Ну а що можна зробити, щоб дійсно наші громадяни не боялися війська, мобілізації, щоб вони самі проявляли бажання йти добровольцями, там підписувати контракти? Ми маємо пропонувати хороше грошове забезпечення, чи там відправляти їх на навчання за кордон? Ми все це безумовно можемо робити, але найголовніша річ – це заточити, як кажуть, законодавство під добровольчий рух. Під добровольчий рух. Бо саме добровольчий рух порятував Україну в 22-му році. Я нагадаю. Це люди, котрі прийшли там фактично з голими руками, але з великою мотивацією, вони зупинили наших ворогів. І зараз є ренесанс військової бюрократії. Зараз просто такий реванш, що просто я не можу зараз це описати, хоча я кожен день це бачу. Я не хочу це описувати. Ренесанс військової бюрократії, коли статут на статут, журнал на журнал і так далі, від всіх це вимагається. То такого в 22-му році не було, і набагато краще було воювати, набагато більш ефективніше було воювати. То треба заточити все-таки законодавство, яке регулює ці всі наші військові справи, під добровольчий рух. Дозволити все-таки, ну, скажімо, ті речі, які дозволені вже у нас у спецслужбах, наприклад. Ну, це велика окрема тема.
Пане Ігоре, я знаю, що зараз наші глядачі напишуть мені в коментарях, чому ти тут сидиш, розповідаєш про мобілізацію, а сама не на фронті. Але от ви у нас, як військовослужбовець, можете пояснити, зокрема, для наших глядачів, чому там депутати, поліцейські, це зараз найактивніше. Типу, чому вони не йдуть воювати і чи потрібно це? Значить, депутати не йдуть, тому що вони не розуміють, що це їх обов'язок іти. Про поліцейських, безумовно, можна придумати. До речі, я пам'ятаю, колись в 90-х у Росії були ротації поліцейських фронт-тил. Тобто Росія свого часу на ворог залучала поліцейських навіть у такій невеличкій війні, якою є, якою була війна у Чечні. Але у нас так само є потреба в тому, щоб цих людей, котрі вміють зброю використовувати, котрі розуміють, що таке армійська дисципліна, як фактично вже готовим військовослужбовцям, треба їх використовувати. Це перше. Друге, народні депутати мусять розуміти, що на них зараз найголовніший обов'язок. Зараз от вони там 200 з чимось чоловік натиснули кнопки «за». Угу. Да? От хоча б деякий відсоток з цих людей мусить показати в свій власний приклад. Тому що народ буде дивитися на них в тилу сидящих, казати, а чому? Ви нас відправляєте, а ви самі не йдете. Вибачте, британський парламент, понад 100 чоловік з 600 пішли воювати зразу на фронт під час Першої світової. З них понад 20 загинуло. То це нормальний приклад. 40% пройшло через війну, як мінімум, парламентарів. А чому у нас в такій колосальній кривавій війні парламентарі відсиджуються за поодинокими винятками? Є Лозинський, наприклад, сподіваюся, там іще буде багато. Ну, але ж ви ж самі заявили, що їм потрібно голосувати, ухвалювати законопроекти. Якщо 10% законодавців підуть, то це від цього буде в 100 разів більше користі, ніж якщо там вони будуть сидіти в залі і якесь неякісне законодавство, як правило, там приймається, приймати. Пане Ігоре, вам дуже дякую за ваші роз'яснення і за те, що ви знайшли час для ефіру. Бажаю вам гарного і, головне, спокійного дня. Бережіть себе. Ігор Луценко, командир роти ударних дронів Орден Сантьяго, був з нами на зв'язку. А зараз, друзі, ми робимо невеличку паузу в нашому ефірі. Повернемося до студії за декілька хвилин, тож ви не перемикайтеся.